пацани, дівчата, всім привіт, доброго дянечку. Я сьогодні буду сироквашку пити, бо що перше, бачите, яка сметана. О, аж не стоїть. І не падать. О, это сметана. О, это сметана. О. Бо вчора важко було, дуже сябри важко було. А тому треба обов'язково сироквашки усобачити. Таку сметану, то треба сьогодні буде ще може увечері скокнути на набор ягод яких узяти. Де зробити гети. Пам'ятаєте, раніше робили гети. Як його? А як ось зараз уже йогурти гети. Ну, сметани дуже багато. І вся сметана, жирнюща, ложку постав, як бетон, як бетон. Зараз я вам покажу, як бетон ставить сметану. Тільки не треба обов'язково ще примішати. Треба ковтюхами, воно таки лилося. Що це за сирокваша, коли вона вже все як вода? Я такую, мне не подобається така. Я люблю, о, поставив, бачиш, о, це сметана, що бетон. Так, кришечку тепер треба. Гляді. О, це з горою. Ну, я по-свинячі завжди треба, як кажуть, нічого. Паненка нічого не бачила, поэтому обов'язково треба сольки одразу. Береш сольки одразу. І все, ну, за цибулею треба йти на городчик. А що на той городчик йти? З цибулею так само смачніше. І обов'язково хліб, коли тільки вот так його. А остатки не підходять. І завжди сирокваша повинна бути тільки з холодильника, щоб вона вже аж не зуби заходилися. Щабри, це нечто. Коли тобі вчора важко було, то сьогодні тобі приємно.